Благословений Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди си і все наповняєш, скарби ніби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітає сіли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ісусе, Спасителю наш, на доказ Твоєї безмежної любові до нас і за наше спасіння Ти зволив прийняти пониження, погорду, несправедливий засуд і найболючішу смерть на Христі. Подяку за Твою любов, на перепросьбу за наші гріхи і що випросити ласки витривання в доброму, хочемо тепер роздумувати про Твої муки і смерть. Дай, щоб ми цю хресну дорогу відбули на Твою славу і на користь наших душ. Благослови всіх, Ісусе милий, що Твоїм страстям честь віддають. Хай Твоя жертва сили пройти побідно ту земну путь. Ісусе наш, Ти муки і страсті терпів за нас, не дай нам пропасти. Стація перша. Пилат засуджує Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Вараву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розп'яли. Не тільки Пилат засуджує Ісуса, його засуджують законовчителі, книжники, фарисеї, первосвященники. Засуджують його і Юда, і вояки, і розбійник на хресті, та люди, які відреклися його і кричали: «Геть з ним! На хрест його! Нехай буде розп'ятий!» І ми також часто судимо Ісуса. Засуджуємо його на смерть нашими гріхами. Засуджуємо також тоді, коли судимо інших, бо Він сказав, що небудь зробили одному з братів моїх найменших, мені ви зробили. Ми засуджуємо Ісуса, а Він не хоче осуджувати нікого. Я не прийшов судити, але спасти. Він одинокий має право судити всіх, бо знає тайни кожного людського серця. Однак Христос не хоче судити передчасно. Навіть Магдалини, Петра, що тяжко згрішили, і своїх розпинателів Він не осудив. Але прийде час, коли Ісус Христос буде судити всіх,
це буде зараз по нашій смерті і при кінці світу. Тоді ніхто не втече, ніхто не скриється від Його справедливого суду, ні добрі, ні злі. Це пригадаймо собі, як прийде до нас бажання когось осуджувати. Помолімося за тих, що є несправедливо осуджені. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпі ви за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Уже засуд є готовий, вже Пилат мив руки з крові. На хрест засудив Месію Христа, Христа, всю нашу надію. Стація друга. Ісус бере хрест на свої рамена. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. І забрали вони Ісуса, і несучи для себе хрест, вийшов він на місце зване Череп, а по-єврейському – Голгота. Хрест у ті часи був знам'ям ганьби, пониження, найболючішого терпіння. Це була шибениця, на яку засуджували найбільших злочинців. Та від часу, коли Ісус узяв на свої рамена хрест і на ньому помер, значення хреста зовсім змінилося. Нині хрест є ознакою віри, надії, любові. Віри в хрестову перемогу відкуплення, надії в наше спасіння і життя вічне. Любові Божого Сина, що взяв це дерево ганьби, щоб нам вислужити славу неба. Тому хрест стоїть тепер на вершку церков, на престолах, в наших домах, на стіні. Тому і ми ставимо його на своїх грудях та ставимо на гробах наших померлих. Всяке терпіння – це також хрест. Так його назвав сам Христос. І коли ми приймаємо терпіння з Ісусом, воно нас очищує, освячує і стає знам'ям спасіння та вічної слави. Помолімося за тих, що невинно терплять, і за згодою з Божою волею в наших терпіннях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Претерпі ви за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй
смерті знак уже готовий, знак жертвенної любові. Ісус, Ісус, радо хрест приймає, хресний, хресний, похід починає. Стація третя. Ісус падає під тягарем Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі, пророкував про Спасителя пророк Ісаї. По дорозі на Голготу під тягарем Христа Ісус падає на землю. Недавно Він був такий сильний і могутній, що все Його слухало. Він стримував вітри і отихмирював бурі. На Його слово каліки ходили, сліпі бачили, глухі чули, прокажені очищувались з ропучих ран, навіть мертві вставали. А тепер Він падає на дорозі у вуличний пил. Чому? Що сталося? Гріхи людей, наші невірності для Бога це зробили. Вони так обтяжили Спасителя. І люди, які раніше бачили силу Ісуса, бачили Його славу в квітну неділю, не могли цього зрозуміти. Також і ми не можемо зрозуміти тягару та злоби наших гріхів, що кидають на брудну землю Божого Сина. Так, тягар людських гріхів придавлює і мучить нашого Спасителя. Направду, гріх мусить бути дуже великим злом, коли так тяжко знущається над Ісусом Христом. Помолімося про щирий жаль у наших упадках і повстання з гріхів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос поступає та під хрестом упадає, мліє, мліє з надміру терпіння, лється, лється кров аж на каміння. Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Цей поставлений для падіння підняття, він буде знаком протиріччя. І тобі самій меч прошиє душу, сказав колись праведний Симон до Марії, і тепер цей меч прошиває її серце. Мати Божа йде за Ісусом хресною дорогою, дивиться, як її сина б'ють і штовхають, як він паде на землю і останками сил піднімається, бере хрест та йде далі. Ісус бачить терпіння своєї матері. З мечем болю в серці і сльозами в очах Пресвята Діва приступає до Нього. Ісус зупиняється, свої закривавлені очі звертає на матір і серцем говорить: «Ненько, я йду, щоб сповнити волю мого Отця. Йду, щоб за спасіння світу звершити жертву мою». Ця зустріч сина й матері була дуже болюча, але радісна, бо вони були близько себе. Як Мати Божа йшла хресною дорогою за Ісусом, так вона йде з нами, бо ми Його брати та Її духовні діти. Ніколи не забуваймо, що Марія завжди при нас,
головно, в часі нашої хресної дороги. Все звертаємо свій зір до неї, просячи помочі і жертвуючи їй наші терпіння. Помолімося про щиру любов до Божої Матері та її опіку над нашими родинами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Сина оздріла, з болю свого серця мліла. Сину, сину, жалісно ридала. Землю, землю сльозами скрапляла. Стація п'ята. Симеон Киренейський помагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Схопили Симона Киренея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Симеон не хотів нести хреста незнайомого йому засудженого. Противився, боронився, перечив, але вояки примусили його. І нам нерідко інші люди накладають на плечі хрест. Тоді ми відмовляємось, противимось, боронимось і не хочемо його прийняти. А треба знати, що й такий хрест, незнаний, накинений і силований, є Христовим, і що його варто нести. Ісус приймає цю неохотну поміч Симеона і ділить з ним свій тягар. Також і ми навчимось приймати поміч від інших та покірно визнавати свої слабості і немочі. Будьмо завжди готові помагати іншим у двиганні Христа. Може, вони вже так обезсилені, що не спроможні самі нести далі свій хрест. Помолімося, щоб випросити правдивої любові до ближніх і відваги до несення свого хреста. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христа хрест придавляє,
що йти далі сил немає. Поміж, поміж, Симеона дали нести, нести, хрест йому казали. Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Не було в ньому ні виду, ні краси, ні вигляду принадного не було в ньому. Пророкував про Спасителя пророк Ісаї. Ісус, весь вкритий ранами і брудом, голова, лице, руки і ноги поплямлені кров'ю, потом, плюватинням, дорожним пивом. Вероніка не може глядіти на таке пониження Спасителя. Повна співчуття підходить і хусткою обтирає лице Ісуса. Те лице колись таке миле, ласкаве, милосердне, всіх до себе притягало, а тепер так збезчещене і зневажене злобою людей. Вероніка привертає красу обличчя Ісуса, опоганеного гріхами людей і нашими невірностями. Обтерла та здивована побачила, що обличчя Ісуса відбилося на її хустині. Була це нагорода за її співчутливу і щиру любов. Ми також в душі носимо образ Божий, але як часто він забруднений і зогичений гріхами. Тому стараємося доброю і частою сповіддю змивати бруд з нашої душі і привертати її красу Божого образу. Цей образ ми відновляємо також і тоді, коли служимо ближньому і знімаємо ганьбу, яка вкриває його обличчя перед іншими людьми. Помолімося за тих, що бояться приступати до сповіді, і за тих, що допомагають іншим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Христові з крові поту спас лице втирає і свій образ на платку лишає. Стація сьома. Ісус Христос другий раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Придавлений тягарем Христа, Ісус знову падає на землю. Падає, але хоч знесилений до краю, одразу встає. Тим нас навчає, що і ми після падіння завжди повинні підноситися. Учить Ісус, що і ми самі не в змозі йти так, щоб ніколи не спіткнутися і не впасти. Христос сильно впав під хрестом аж три рази. А ми, слабкі і немічні, можемо впасти навіть багато разів. Але по кожному випадку в гріх нам треба чим скоріш підноситись і йти далі доброю дорогою. Бог не вимагає від нас такої святості,
що не потребувала б жалю і поправи, але бажає покірного визнання нашої немочі, відвернення від землі і піднесення душі до неба. Христова жертва така велика, що вирівнює все, направляє найтяжчі упадки, але треба людині признаватись до своїх гріхів, жалувати, перепрошувати і звертати із злої дороги. Помолімося, щоб випросити відваги і сили скоро вставати по наших упадках у гріх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Христа опускає, Христо знову падає. Часті, часті, гріхи є причина того, того падку мого сина. Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Хресний похід перепиняють жінки, що плакали за Ісусом та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми». Жінки співчувають нетерпіннями, які Ісусові спричиняють чоловіки – кати, вояки, жидівські священики, законовчителі, Пилат, Ірод та інші. Часто мужчини тяжко зневажають Христа через ненависть, несправедливість, жорстокість, невірність, байдужість до віри, п'янство та інші гріхи. Ісус приймає співчуття невіст, але нагадує, що вони також не раз винні, бо не виховували дітей у побожності і любові до Бога, а ці діти, як виростуть, будуть Христа зневажати, подібно як ті, що Його засудили і розп'яли. Також жінки, які можуть, а не хочуть мати дітей, або їх позбуваються перед народженням, повинні багато плакати над собою. Помолімося за добре виховання дітей і їх вірність для Христової Церкви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Божні бачуть, і над Христом жалко плачуть. Плачте, плачте, та не наді мною.
плаче, радше плачте над собою. Стація 9. Ісус падає третій раз під тягарем Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Зневажений, останній між людьми чоловік болів. Він був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші, говорить пророк Ісая. Ісус, ослаблений до краю тягарем Христа, падає третій раз. Але жорстокі кати не мають над ним милосердя. Вони його шарпають, штовхають, копають і змушують, щоб скоро вставав та йшов далі. З останніх сил наш Божественний Спаситель підноситься та, похитуючись, ступає вперед дорогою на гору Голгофту. Цей третій упадок Ісуса вчить нас, щоб ми на вид чужих упадків уміли співчувати і подавати помічну руку. Ніколи не судімо тих, що впадають. Поможімо їм піднестися та йти далі дорогою за Спасителем. Ніколи не тішмося з чужих упадків. Не додаваймо зла до зла, бо також і ми дуже легко можемо спіткнутися і впасти, і то навіть ще тяжче. Не довіряймо собі, а покірно признаваймось до своєї немочі. Помолімося за навернення грішників. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпіви за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Сила Христова маліє, Ісус третє падемліє, тілом, тілом до землі впадає, духом, духом до Отця злітає. Стація 10. Кати здіймають одір з Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Тоді вояки взяли його одіж та зробили 4 частини, по одній кожному воякові і хітон. Та був хітон не пошитий, лиш увесь відверху тканий. Тому домовились між собою, не дарімо його, а кіньмо на нього жереб, на кого впаде. Кати діляться одіжу Ісуса, і він це бачить. Для катів Ісус не потрібний, для них він безвартісний, зате цінна їм його одіж. Нагий Син Божий стоїть і глядить на своїх мучителів і вбивців. Дивиться і на нещасний Єрусалим, який його відрікся і засудив на смерть. Люди звільнили Спасителя з одежі, а себе з Божої ласки і гідності Божих дітей. Як часто ми задивлені якусь земну користь чи земні багатства, вибираємо їх, а залишаємо на боці Бога та Його благодаті.
як часто міняємо вічний Боже на дочасний поминач. Господи, прости наш нерозум і глупоту. Віднині і надалі вже ніколи не будемо так робити. Помолімося, щоб усі ми більше цінили Божу ласку в собі та в душах ближніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. За нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Вийшов на Голготу гору цар архангельського хору, одяг, одяг, там з нього здіймають жовчу, жовчу, його напувають. Стація 11. Ісуса прибивають до Христа. Слава страстям Твоїм! Слава довготерпінню Твоєму, Господи! Як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розп'яли, а з ним двох інших по одному з кожного боку, Ісус аж посередині. Ісус послушно простягає руки і ноги на хрест. Він, мов ягня, жертвує себе за спасіння світу. Грубі і шорсткі цвяхи продірявлюють пресвяті руки і ноги Спасителя одну за одною. Свіжа, тепла кров скроплює тверде і сухе каміння гори Голготи. І нас нерідко проколюють болючі цвяхи – обмов, обчернень, наклепів, кривди, погорди, пониження і багато подібного. Ми не вміємо їх приймати спокійно. Гніваємося, ображаємося, злостимось, грозимо помстою. Ісус учить нас приймати спокійно цвяхи терпінь і понижень. Бо Він не дивиться на людей, а на волю свого Небесного Отця, який ту чашу йому приготовив. Вчимося від Ісуса у всяких терпіннях дивитися на волю Божу. Помолімося, щоби собі випросити терпеливості у терпіннях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Христа Христа прибили, руки й ноги пригвоздили. Тече, тече кров дорогоцінна, злоба, злоба.
Стація 12. Ісус умирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. При хресті Ісусовім стояли Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Син Божий висить на хресті між небом і землею. Тут завершується Його діло відкуплення і спасіння людського роду. Тут кінець туземного життя нашого любого Спасителя. Свідомий цього, Ісус прощається. Прощається найперше з ворогами. Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Отче, відпусти їм тим, що мене зненавиділи, мучили, розп'яли. Забудь їхній гріх, бо не знаєш, що чинять. Прощається з розкаяним розбійником. Сьогодні будеш зо мною в раю. Прощається зі своїми найлюбішими, матір'ю і учнем. Ось син твій, ось матір твоя. Ненько, я тебе лишаю, але віднині він, мій любий учень, буде тобі сином. А ти, мій друже, прийми її, вона буде тобі матір'ю. І від тієї хвилі учень узяв її до себе. Отче, у руки твої віддаю духа мого. Сказавши це, віддав духа. Тіло Ісуса затремтіло, голова схилилась, очі замкнулись, серце перестало битися. Спаситель помер. Помер за наше спасіння, помер, щоб ми жили. Помолімося за нашу добру смерть. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Престол небесний, вибрав тут жертовник хресний, себе, себе за нас жертвувати, всіх нас з небом поєднати. Стація 13. Ісуса зіймають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Коли настав вечір, Йосиф Ареметейський прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат видав Йосифові тіло. За життя Ісус помагав усім. Хворих уздоровлював, голодних хлібом годував, у небезпеках рятував, засмучених потішав. Для себе не потребував помочі ні від кого, бо він був Божою силою і життям. Тепер він людям дав і своє життя, віддав нам себе повністю. І треба, щоб хтось з людей його похоронив. Христос вже не належить до себе, а до нас. Син Божий, приходячи на світ, віддав себе матері, і коли зі світу сходить, знову лежить на лоні матері. І нам усім Христос віддає себе у пресвятій тайні Євхаристії, дає себе цілого, з усім багатством ласк і надприродних скарбів. У святому причасті приходить до нас Христос живий, бо Він є життям. Як є хліб живий, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Тому приймаємо Ісуса щоденно з пошаною, з вірою і великою любов'ю.
віддаймо себе йому, щоб у нас жив і приготовляв до зустрічі з ним у небі. Помолімося, щоб усі ми гідно і з вірою приступали до святого причастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хреста зняли, рідні матін всі віддали. Мати, мати, тіло свого сина слізьми, слізьми своїми зроси. Стація 14. Тіло Ісуса вкладають до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Йосиф з Ареметеї і Нікодим узяли тіло Ісуса, обв'язали його запашним полотном і поклали у новій гробниці, прикотивши до входу великий камінь і вийшли. Марія ж Магдалина, Марія мати Йосифа, дивилися, де його покладено. Багатостраждальна мати йде в цьому сумному поході. Своїми пречистими руками допомагає вкладати до гробу пресвяте, скатоване тіло свого сина і з ним прощається. Виглядає, що все закінчилось із похороном. Усім здається, що остання крапка історії Ісуса Христа – це гріб. Та Він виразно сказав: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, то й навіть і вмерши, житиме». Вірмо в перемогу Ісуса, вірмо і в наше воскресіння. Для тих, що вірують у Сина Божого, немає смерті, немає безнадії, бо Він нас запевнив. У світі страждатимете, та бадьоріться, я подолав світ, іду приготувати вам місце, і коли вам місце приготую, то повернуся, і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Помолімося за душі терплячі в чистилищі і за померлих з наших родин. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.
плащаниці, положили до гробниці Бога, Бога, живого в Сіоні, земля, земля, з крилом своїм лоні. Божественний наш Спасителю, з глибини душі дякуємо за всі ті терпіння, що їх ти зволив прийняти для нашого спасіння. Дай нам ласку все більше любити тебе та користатись твоєї смерті для освячення наших душ. Небесний Отче, жертвуємо тобі терпіння, ганьбу, засуд і смерть твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа за відпущення наших гріхів, за навернення грішників і на злагіднення кар душам у чистилищі. Дай, щоб терпіння і смерть Ісуса були запевненням нашого спасіння і вічної слави в небі. Амінь. Помолімося в наміренні Святішого Отця, щоб отримати повний відпуст. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марна була втіха ада, марна всяка хитра зрада, марна, марна, і печать ворожа, славно, славно, стане правда Божа. Тож ми Христу поклонімся і всі щиро помолімся. Христе, Христе, славим Твої страсти, зволь же, і наші душі спасти. Премудрість, чеснішу від керовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистує своєї матері, у спені якої храм, силою чесного і животворящого Христа, святославних заквальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасет нас, як благий і чоловіколюбець. Амінь. Христа, спаси.